Браті, сестри, можливо, у нас трошки буде шоку, але нічого страшного. Через 3 роки ми будемо стартувати будівництво нового Моц-Єрмон. Зараз об'ясню, що це таке. Подивимося на новий Моц-Єрмон. І так, ось план його. Перше – це центральний корпус, друге – це басейн, третє – це зал, їдальня. От такі квадратики – це гаї, де однорідні, наприклад, березовий гай, дубовий гай, липовий, там, горіховий і так далі, тому подібно. Ми бачимо тут 23, ми бачимо навіть літній табір на 2,5 тисячі місць. Браті, сестри, оце дуже величезний масштаб. Насправді, отут 6 гектар 72 сотих. Ми бачимо, бачите, стадіон, ось він в нормальну величину, а який він маленький, здається, на всій цій території, площадки. Хочу зазначити, що ми цю землю вже купили, і вона вже сьогодні є у власності церкви. Ми її купили, мої браті і сестри купили дуже дешево, дуже дешево. Я не буду називати цифри, але це, повірте мені, дешевше, ніж собі ми можемо уявити. І також ми зараз побачимо в 3D-форматі представлення нового Єрмон. Будь ласка, якщо можна, показати нам. Браття, сестри, я думаю, що ви задасте мені зараз саме головне питання. Для чого? Для чого нам будувати? В нас є Моц-Фавор. Браття, сестри, хочу зазначити, і чому взагалі, чому ми маємо будувати? Я скажу, браття, сестри, зараз дуже глибокі і серйозні речі. Браття, сестри, справжні батьки. Уже ми скоро будемо приходити до молитви. Справжні батьки, вони думають не тільки про себе, вони думають про своїх дітей. Справжні батьки вкладають своїх дітей в їхнє навчання, можливо, дають їм професію чи допомагають їм знайти. І якщо потрібно, то якийсь старт навіть для житла. Справжні батьки не живуть тільки для себе. І тому, браті і сестри, наша церква, як справжня батьківська церква, ми не будемо проїдати бюджет. Ми виділяємо десь приблизно 30-40% бюджету на постійно, на досконалення матеріальної бази, а насправді на інвестицію у майбутнє покоління. Ми не будемо проїдати наш бюджет. 30-40% завжди буде націлено на перспективу, на наших дітей, на наших внуків, щоб після нас щось залишилося. Браті і сестри, мені церква не купувала навіть велосипеда, я вже не говорю про автомобіль, не купляла ні мені, ні моїм дітям, чи моїм родичам. Церква не будувала мені дім і не буде будувати чи квартиру, чи ще що-небудь. Це я вкладав в церкву.
І я хочу, щоб ми навчилися, браття, сестри, що ми будемо вкладати в наших дітей, у наших внуків, у наше майбутнє. І ця база матеріальна, вона повинна постійно обновлюватися. І так, якщо церква росте, браття, сестри, а ви скажіть, а що це таке оце? Це віра. Це віра. Це моя віра. Це наша віра. Якщо я вірю, браття, сестри, що церква стане 10 тисяч, то спочатку, що сказав Єлісей жінці, яка прийшла за посудиною і маслом? Що спочатку треба було зробити, скажіть, будь ласка? Приготовити посудину. Якщо ми віримо, що церква буде 10 тисяч, то ми побудуємо храм на 4,5 тисячі. І буде там два потоки. Але якщо ми не віримо, то ми нічого не будуємо, тільки говоримо, Господь, я вірю, насправді ми не віримо. Віра без діл, яка мертва. Це наші діла, це наш доказ нашої віри. Ми віримо, що Бог буде умножати церкву. Ми віримо, що Бог буде благословляти церкву. Тому причини будівництва нового моці Ермон. Браті і сестри, це буде після будівництва великого залу. Я розказую бачення на 3, 5, 10, можливо 20 років. Хочу зазначити, другої десятини більше не буде. Тобто це тільки можна було тільки для будівництва храму або великого залу. Це буде все тільки з бюджету. Ніякої другої десятини не буде. Тому, браття, сестри, хтось може захвилювався, у когось температура підвищилась там, чи серце. Все можна заспокоїтися, не буде. Тільки з бюджету, з того, щоб ми мали розвиватися. І так, які причини? Перше, моц. Зараз скажу вам причини, чому я зупинився на матеріальних речах, ми зараз побачимо. І так, моц фавор коштував нам 30 мільйонів гривень все разом, геть за всі роки, 30 мільйонів. Но ми зекономили уже 60 мільйонів. Не ловите, да? І так, братця, 30 мільйонів ми в нього вложили, це за всі роки, 30 мільйонів гривень. Но якби ми знімали не моц, люди, не церква, люди, якби ми знімали другі табори, то ми платили б у два рази більшу ціну і заплатили б за нього 60 мільйонів. Ви розумієте чи ні? Тобто ми заплатили б у два рази більше, ніж ми витратили. Тому мало того, що ми витратили в два рази менше, чим ми наймали б, так ми отримували кращі умови. Ми отримали басейн, ми отримали їжу, ми отримали умови нормальні і так далі. Тому давайте скажемо так, моц фавор ми вже відбили в два рази. Вже два рази. Він нам вже в два рази коштує безкоштовно. І так, там появилися проблеми. Які, браті, сестри? Перш за все, це вода. 100 метрів скали. Неможливо просверлити скважину і достати хорошу воду. 100 метрів скали. Щоб пробудити скважину, це побудувати один корпус по вартості. Далі. Пивзавод рядом. Він наближається до нас, виливає там всяку нечистоту, вонь, нічого не можна зробити. Хочу зазначити, нас підпалювали вже 5 разів. Ми розуміємо, я не буду в голос говорити з кафедри, хто це робить, але ми розуміємо, звідки росуть ноги, і нас підпалювали вже 5 разів. Спалили 2 корпуси, 5-й, 6-й, спалили 2 рази котельну, і один раз спалили повністю 4-й корпус. Тому ми втратили дуже багато. І, мабуть, одне із важливих речей, те, що там вироблено, це заповідник. Але ви знаєте, що в нашій країні все можна поміняти. Ліс кругом нас вирубали, там практично лісу вже немає. І 30 років лісу там не буде. Там будуть якісь корчі, тому, на жаль, лісу там немає. Ну і найголовніше, немає перспективи. Там зал на 230 місць. Зал на 230 місць. І тому, що б ми не робили, ми не можемо збільшити. А всі черги за літо, по 230, якщо помножити, це буде приблизно десь 8-9 черг, да? Таборів, заїздів. Ми вже не вміщаємо, тому ми нічого не можемо зробити. Якщо відбудовувати 4, 5, 6 корпуси, то це треба вкласти мільйон доларів приблизно. Кожен корпус по 300 тисяч. Тобто, за мільйон доларів ми зробимо от там корпус, новий. У новому корпусі це буде... Що таке моц Єрмон? Гора Фавор – це була гора висока, але Єрмон – вища гора. І благодать, написано, роса падає з гори Єрмон. Це буде корпус на 125 номерів,
двохмісних. Це будуть суперєвропейські умови, це буде суперєвропейський стандарт, басейн буде 25 метрів, зал на 500 місць, їдальня на 250, шведський стіл. Це все буде в суперсучасному варіанті. Також там буде табір на 250 місць, бачили палатки. Ми будемо робити виїзди всіх загальним, хто захоче, в палатках. Ми будемо давати можливість, і там можна буде проводити служіння на 2500 місць. Ось така перспектива, ось така перспектива. Тому перспективи моці, моц фавор буде існувати ще мінімум 10 років. Але ми говоримо про перспективу, про бачення. Ми говоримо, що буде завтра, що буде післязавтра, післязавтра. Яка наша віра, яка наша віра. Тому хай Бог благословить нас. Як я вже зазначив, 125 номерів на 2 місця. Літом будемо робити на 4 місця. Це буде 500 чоловік, дітей. Басейн, зал на 500, 5 класів, літній табір на 2500, 12 гаїв з дерев, 6,7 гектар лісу. І всього на всього знаходиться воно 20 кілометрів від Києва, село Ясногородка. Хто, можливо, знає, вже земля куплена, власність вона є в церкві, я не брав документи, але можу вам показати документи. Це є власність не моя, не чиясь іншого. Власність ХВЄ, релігійної громади християн Віри Івановської спасіння. Давайте віддамо славу нашому Господу.